Зараз ми перейдемо з вами на дуже цікаву тему. Ну-ну-ка. Так, я знаю, що ти полюбляєш. Коротше так, інсайт від Ангеліни. О 21:00, якщо вам хочеться їсти, беріть і їжте. Знаєте, беріть там арахісову пасту, бургери і наїдайтеся собі на здоров'я. Тому що є один маленький нюанс. Якщо ви вживаєте некорисну їжу, то це одне діло. Але корисна, некорисна їжа може бути іноді вам навіть у допомогу для вашого організму. Наступний сюжет про це, ну і увага на екран. З тобою більш нікуди не піду, ти все розкажеш. Ми робимо так. Так склалося, чому житті людина постійно хоче те, що заборонено. Це стосується і нашого харчування. Шкідлива їжа так і манить до себе. Для любителів картоплі фрі, чипсів, газованих напоїв навіть існує день нездорової їжі. Свято прийшло до нас із Сполучених Штатів. Цікаво, чи дружать українці зі шкідливою їжею? Дуже рідко. Чому? Тому що нема можливості. Бургери. Вони солоні, солодкі одночасно. Це швидко, не треба чекати, тобто це зручно іноді, але не дуже корисно. Як часто ви вживаєте посуд? Ой, позавчора. Смажена їжа, солодка, наприклад, цукерки, печиво. Але уявити життя без фастфуду неможливо. Через надмірне вживання калорійних продуктів 60% американців мають ожиріння. Та нездорова їжа – це не тільки фастфуд. Сюди можна зарахувати все занадто масне, смажене, гостре чи солодке. Проте чи завжди така їжа настільки некорисна? Ми вирішили це перевірити з шеф-кухарем Єгором. Довго вирішували, що нам сьогодні будувати. І такий... Що шкідливіше? Що? Шкідливого немає. Я дуже. Супер. Але що ми сьогодні будемо готувати? Для початку приготуємо смажений рис з курцею. Це рецепт з паназіатської кухні. Смажений рис з гострим соусом. Так, ми будемо готувати символічну шкідливу страву. А в кінці дізнаєтесь її головний секрет. Для приготування рису нам знадобиться м'ясо курки – 1 грудинка, рис жасмин – 100-200 грам, масло рослинне, соус кисло-солодкий або ніжно-гострий, часник – 2-3 зубчики, овочі. Далі кидаємо порізане м'ясо і одразу перемішуємо. Потім можемо додавати овочі, справжня райдуга. Від яскравих кольорів і настрій підіймається. Просто не сідає хлопці, по-другому не сідає пробовно для нього. Тут додаємо чесночок. Просто не бій, просто... Паназіатська кухня відома своїми сміливими смаками. До речі, традиційно для приготування гарячих страв, як наша, застосовується спеціальна пательня – вок. Ми робимо експеримент і смажимо на класичній. Блюда паназіатської кухні весьма специфічні, вони в основному всі острі. Чому це визвано особливістю клімату? Тобто постійна жара, повищена влажність, для того, щоб продукти не портились, не... Як бачимо, фастфуд має дві сторони медалі. Якщо відмовитися від такого харчування, ви отримуєте тіло в тонусі, зменшений ризик старіння шкіри і кращий фізичний стан. Та плюси шкідливі їжі теж існують. Відомо, що фастфудні страви викликають ейфорію та викид гормонів щастя, хоча й нетривалий. Івана вважає, що зрідка, але можна собі дозволити такі страви. Іноді хочеться. Я не говорю, щоб їсти це постійно. Ну, іноді хочеться, мабуть, по організму є потребность в жирном мясе, в остром, в картошке фри. Если кто-то просит приготовить ему острую еду, мы готовим на остром масле. Масло – это, скажем так, ферментированное масло перцем чили. Настоюється це масло мінімум місяць, але саме воно надає страві потрібного особливого аромату. Шеф-кухар зазначає, що особливо небезпечним для людини є незнання про сам процес приготування страви, яку вона замовляє. Там или в клярі макають, ну, или в крахмале. Крахмал оседает масло и начинает гореть.
Когда вот начинается уже скапливаться крахмал, вот этот вот горелый в масле, вот оно становится вредным. Остатки продукта. Тому главное правило – чистый фритюр и вчасно змінене масло. Шеф-кухар запропонував нам приготувати корону страву фастфуду – картоплю фрі. Проте Єгор покаже лайтовий елітній рецепт, який не змусить вас відмовляти собі у цій смакоті. Записуйте. Картопля – 300-400 грам. Цибуля біла – 1 штука. Морква – 1 штука. Перець болгарський – 1 штука. Свинна грудинка – 5 шматочків. Гострий соус. Це наш варіант паназіатської картошки фрі. Ми почнемо топити свинну грудину. Важливо. Спочатку ставимо на середній вогонь, але коли об'єднаємо наші інгредієнти – на великий, аби все зробити швидко і правильно. До речі, м'ясо попередньо треба спеціально підготувати. Ми самі його витримуємо, говяжу вирізку. Говядина – це не єдине м'ясо, яке можна їсти. У нас є тартар, паста том'я. Завдяки цій витримці м'ясо стає м'якшим. Коли яловичина вже підрум'янилася, можемо закладати моркву та цибулю. Наша страва майже готова, але чогось не вистачає. Так, картопля фрі. Тільки спочатку соус ширше. А ви часто таку їжу готуваєтеся? Так. А як воно? Дуже замечательно. Во-первых, вона легка. Тож картопля фрі може бути не шкідливою, легкою та корисною, тільки при правильному міксі продуктів. Виглядає дуже красиво з апетитними скоринками. Все ж таки балуйте себе різними смаколиками, але в міру. Смачного, друзі! Наталія Чинталян, Правда тут лайв. Дякуємо вам, що ви переглянули щойно це відео. Ми готувалися, ми старалися. І дякуємо вам, що ви з нами на нашому ютуб-каналі «Правда тут». Усі найактуальніші новини та найцікавіші гості будуть тут. Так, друзі, і не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, ставити коментарі, писати точніше, і не забувайте про палець до гори. Нехай щастить!